Анатолію Кузьмичу 83 роки. Він – ветеран Великої Вітчизняної. Все життя пропрацював вчителем історії. Останні 10 років дідусь живе один. Із квартири виходить рідко, бо ж ноги підводять. Без палички вже не обійтися. На початку квітня до нього завітали незвані гості. Молоді чоловік та жінка представилися продавцями одного із підприємств та повідомили Анатолію Кузьмичу. До Дня Перемоги вони проводять святкову акцію. Тож ветеран може придбати в них нову плиту зі значною знижкою. Вашу плиту старою, которая, мол, стоит 50 гривен, мы оцениваем 500. И 500 гривен, как участнику войны, снимаем со стоимости новой плиты. Я говорю, а сколько она стоит? Она говорит, стоит она 6400, но мы с вас 1000 снимаем. І стоїмость її 5400. Анатолій Кузьмич довго не роздумував та погодився. Бо ж стара плита, каже, працювала на останньому подиху. Нову покупку оплатив одразу ж, а вже наступного дня зрозумів – його обдурили. Бо ж ціна такої плити в інших побутових магазинах значно менша – 2800 гривень. Я воспитан совєтським часом, і я довіряю людям. Як я нікого не обманываю в своїй житті, так і я довіряю, що зі мною порядочні люди розмовляють. Але надія на порядність розвіялася. На даному підприємстві повернути частину вартості плити йому відмовили, аргументуючи це тим, що така націнка йде за рахунок 5-річної гарантії. Тож наша знімальна група вирішила навідатися до місця реалізації плити, складу магазину, що розташований по проспекту Кірова. Потрапити всередину нам так і не вдалося. Не відкривай, здається, нікого немає. Місцеві двірники наявність даного складу підтверджують. Однак кажуть, що останні 5 днів на роботу ніхто не приходить. Ну, я їх вже днів 5 взагалі нікого не бачу. А до цього вони часто? Вони чуть не кожен день. Угу. І 5 днів вже? Взагалі нікого, ні головного нікого. Тож ми зателефонували за номером, який вказаний у гарантійному талоні, поруч із юридичною адресою підприємства. На дзвінок відповіла жінка, яку дуже збентежило слово «телебачення». Уповномочена давати коментарі, извините, все хорошо. А хто уповномочен? Більше поспілкуватися із нею нам не вдалося. Жінка вимкнула телефон. Однак ситуація із Анатолієм Немикіним наразі вирішується. Дідусь за допомогою звернувся до міського управління захисту прав споживачів. Керівники останнього підтверджують – права чоловіка були порушені. Було порушено ненадання необхідної інформації про товар, що пропонується, використання несправедливих умов у договорі зі споживачем, введення підприємцям нечесної та агресивної підприємницької практики щодо введення споживачів в оману стосовно ціни та наявності знижки. В управлінні разом із представниками однієї із громадських організацій допомогли Анатолію Немикіну підготувати позов та пакет документів. Дана справа зараз знаходиться на розгляді в суді Кіровського району, тож вже незабаром маємо отримати правову оцінку по справі. В управлінні ж з питань захисту прав споживачів наголошують – ніколи не купувати товари з порогу. Ольга Дабаріна, Олександр Вернігоров, Володимир Позняк, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.